Мій позивний Заяць. Мій позивний Риба. Мій позивний Метис. Позивний мене Хорват. Мене звати Бабай. Мій позивний Лакі. Мій позивний Заяць. Заяць, тому що колись в мене був домашній улюбленець, кролик, якого звали Заяць. Згодом це пройшло у нік в іграх, а зараз це супроводжує мене на фронті. Мій позивний Риба, тому що це скорочення від мого прізвища. Мій позивний Метис. Це таке псевдо, скорочення від нікнейму, в іграх та соцмережах. Неважливо, як тебе називають, як себе називаєш ти. Головне, щоб в тебе є співчуття, головне, що ти борешся за свою країну. Позивний мене Хорват. Склалася моя доля так, що я їздив на заробітки до Хорватії. І дуже закохався в цю країну. Там живуть добрі, щедрі, сміливі люди. У них теж була війна, вони познали це горе, вони познали цей страх і з честю вийшли з цих випробувань, і частка Хорватії залишилася в моєму серці. Мене звати Бабай, і якщо чесно, то для мене самого загадка, чому в мене такі позивні. Мені його дали побратими. Мабуть, через те, що коли мене перший раз побачили, був лисий такий з бородою величезною і все таке інше. Не знаю, мабуть, хтось бачив мене під ліжком в когось чи ще щось. Мій позивний Лакі. Його я обрав собі сам. Мій позивний – це афірмація на розвиток подальших подій.